У Сумській області російські війська, як пишуть ЗМІ, застосували заборонені снаряди. Йдеться про снаряди, начинені флешетами. Я не знаю, що це таке, але начебто це такі сталеві стрижні, які там всередині є. Скажіть, будь ласка, чи це правда і як часто ворог використовує заборонену зброю під час військових дій і чи фіксуємо ми це все для міжнародних організацій? На жаль, правда, і ми працюємо, українська сторона, над тим, щоб збирати докази ці порушень міжнародних, які росіяни намагаються не признавати, і прийде той час, коли будуть в відповідних судових інстанціях світових відповідати за ці події. Треба чітко уявляти, що в цій війні, з точки зору застосування озброєнь, росіяни використовують як мінімум два підходи. По-перше, вони використовують, проводять іспити всього нового, що у них є і що напрацьовують в ході цієї війни. І по-друге, вони роблять утилізацію старого, просроченого, в тому числі і забороненого, в тому числі і, наприклад, хімічної зброї. Це було в Маріуполі, це було під Ізюмом. Але потрібні докази, і вони не рішили продовжувати далі, оскільки це стало відомо. І взагалі ці випадки, які і об'ємні бомби застосовують, ну, порушення всілякі, касетні, об'ємні, вогнепальні. І з одного боку, в таких умовах наші воїни виконують своє завдання, але багато що застосовується і проти цивільного населення в порушення всіх міжнародного законодавства. І незважаючи на це, наші воїни виконують свої завдання, а з іншого боку збираються докази, про які ми з вами говорили. Ну і на сам кінець, можливо, нашої розмови, хочу спитати у вас про таку, знаєте, міжнародну складову. Дивіться, поляки не виключають агресію Росії у зв'язку з чим Польща просить, а посилить оборону країни. Про це заявив президент країни Анджей Дуда. І за його словами, Польща планує збільшити армію до 250 тисяч солдатів і навіть посилити військами НАТО. Да? Там 10 тисяч буде військовиків із США. Як ви оцінюєте небезпеку не тільки для Польщі, а для Східної Європи на цю хвилину? Дійсно, чи плани Путіна от уже зараз там простираються до Західної Європи? Загроза такого роду існує. Ми знаємо про висловлювання нашого посла в Польщі Дещиці, який попереджував, що в росіяни є такі плани. Деякі політичні керівники, представники влади Російської Федерації в Думі, в інших державних структурах робили відповідні заяви відносно того, що мета там не Донбас, не якісь напрями на Придністров'ї чи Крим чи Запоріжжя і так далі, а саме на західні кордони України з продовженням впливу, в першу чергу це стосується Польщі, країн Балтії. І вони це розуміють, поляки, ну і країни Балтії добре пам'ятають свою історію взаємостосунків з Радянським Союзом, а тепер правонаслідником, яким є Російська Федерація, і тому приймають відповідні заходи щодо посилення своєї обороноздатності. А в зв'язку з тим, що ця оборона зараз проходить через Україну, всіляко допомагають нам в цій боротьбі з ворогом. Тому підвищується і фінансове забезпечення, і збільшується кількість, відбувається оснащення, переозброєння в цих країнах, в Польщі, наприклад, на більш сучасне озброєння техніки.